Бердичівляни Микола Самонов та Руслан Моїсеєв знову підкорили Європу. Цього разу наші богатирі взяли участь у другому відкритому чемпіонаті Європи з пауерліфтингу та жиму лежачи за версією GPF – Всесвітньої федерації пауерліфтингу. Чемпіонат пройшов у Тернополі під патронатом губернатора області. Тривала першість 2 дні. Першого свої вміння демонстрували аматори, другого – професіонали. За результатами виступів Микола Самонов став першим у своїй ваговій категорії 90 кілограмів. Він вижав 155 кілограмів, у той час як його найближчий суперник подужав 145. 170 кілограмів підкорилися Руслану Моїсеєву, який потрапив до однієї з найпотужніших груп. Це дозволило бердичівському спортсмену здобути на чемпіонаті бронзу. Самонов і Моїсеєв були єдиними, хто представляв у Тернополі Житомирську область. Дуже сильні хлопці поприїжджали, практично з усієї України, з Росії. Були навіть з Перу, з Таджикистану були хлопці. Все, конечно, очень сильно подготовлены, потому как ребята постоянно катаются по соревнованиям, это уже как уже вошло в привычку, это уже образ жизни такой. То есть постоянно все заряженные ездят, все как положено, настрой оптимистичный. Руслан хорошо был подготовленный, молодец. Единственное, там ребята тоже, правда, получилось так, стратегическая борьба, он сушился, я сушился, попали в другую весовую категорию, что, конечно, немножко сказалось на результат, но, в принципе, мы ожидали, что это будет, конечно, теряешь массу, теряешь силу. Но практически выступили нормально, Руслан выступил хорошо, привез бронзу с чемпионата Европы. Мені повезло більше, привез перше місце. Черговою перемогою наші земляки зобов'язані постійним тренуванням, особливим ставленням до спорту та допомозі друзів, котрі не залишають пауерліфтерів сам на сам із фінансовими проблемами. Миколі Самонову за 40. Нині, каже спортсмен, він знаходиться у чудовій фізичній формі і має гарне самопочуття. Чому б молоді не звернути увагу на існування спортивних зал, запитує. Важкоатлет не стомлюється повторювати. Він особистим прикладом, скільки потрібно, готовий доводити юнацтву, що спорт це здорово. Не обов'язково мати на меті чемпіонство, додає. Головне – хотіти бути здоровим тілом і духом. У нас є такий тренажерний зал «Євроспорт», дуже сильна база, тобто умови ідеальні. Пусть займається, ходить в зал, це нормально. Тобто заботиться о своєму здоров'ї і взагалі будущій нації. Я, чесно говоря, будемо говорити, патріот своєї країни, свого міста, щоб не говорили, що ми там майстри спорту України, а ми за Ямайку или Аляску выступаем. Так что мы тоже мастера спорта Украины. И с гордостью могу сказать, мы это подтверждаем каждый год, в отличие от многих.